Бруно Фереро. Казки для душі. Казки на літо. Дві домівки білочки. У лісі сиділа на гілочці бука дуже сумна білочка. Її сердечко було переповнене болем, і вона не мала бажання ані бігати, ані стрибати з гілки на гілку. Чому? Тому що татко і матуся білочки перестали любити одне одного та вирішили, що кожен піде своєю дорогою. Батьки білочки постійно сварилися через будь-що без причин за найменшу дрібницю. Сварилися через непришитий гудзик, невипрані шкарпетки, смак юшки, колір фіранок. Сварилися через погано закритий тюбик зубної пасти, через те, що вікно зачинене чи відчинене. При цьому голосно кричали та грюкали дверима, а потім довго не розмовляли одне з одним. Батьки білочки могли за цілий день не промовити жодного слова. Вони вже не любили одне одного. Матимеш дві домівки. Одного разу мама білочки сіла на дивані та посадила на коліна білочку, а тато сів поруч. Мама сказала: «Мушу тобі дещо пояснити. Білочко, твій татко та я не можемо більше жити в одному домі. Ми не хочемо більше бути разом, не хочемо спати разом, не можемо терпіти одне одного. Ми постійно завдаємо одне одному прикрощів. Бачимо також, що і ти нещаслива. Тому ми вирішили розійтися та жити окремо. Так буде краще для нас обох і для тебе». Тато білочки додав: «Я знайшов домівку над берегом струмочка у дубі. Там мешкатиму. Ти залишишся тут разом із мамою, а в неділю приходитимеш до мене. Отож, матимеш тепер дві домівки і завжди матимеш своїх татка та матусю, котрі тебе дуже люблять». У домівці зайчика. Білочка нічого не сказала. Побігла на дерево та роздумувала, чи тягар, який гнітив її серце, став меншим, чи навпаки, більшим. У цю мить почула, що її хтось кличе. Це був її найкращий друг зайчик, який запрошував на підвечірок до своєї домівки. Білочка була задоволена. У зайчика підвечірок завжди дуже смачний, із сиропом з троянд і тортом із чорниць. Сестрички зайчика вже сиділи за столом, чемно чекали. Його матуся принесла велику пляшку сиропу, але спіткнулася об поріг і залила сиропом килим. Татко зайчика почав невдоволено бурчати: «Але ж ти нездара! Чи не можеш бути обережнішою?» Матуся зайчик обурилася: «То не ти готуєш сироп, не ти чистиш килим, тому перестань бурчати». Тато зайчика вийшов, грюкнувши дверима, а мама закрилась на кухні. Засмучена білочка запитала свого друга: «Ти також незабаром будеш мати дві домівки?» Зайчик здивовано глянув на неї: «Дві домівки? Навіщо?» Замить мама зайчика повернулася із новим сиропом. Тато відчинив двері, тихенько зайшов і спитав: «Чи знайдеться трохи сиропу для мене? Бо дуже хочу пити». Мама зайчика усміхнулась і мовила: «Таке буває з тим, хто надто голосно кричить». Тато зайчика теж засміявся та поцілував її у носик. Білочка зітхнула: «Ти щасливий, зайчику». Зайчик не зрозумів: «Щасливий? Чому?» Проте білочка не відповіла. Гарно подякувала, попрощалась і пішла. Старий пугач. Білочка пішла до лісу, сіла під дубом, щоб поміркувати про свою долю. Час від часу тяжко зітхала. Аж раптом почула голос згори: «Що трапилось, білочко? Бачу, тебе щось непокоїть». Це був старий пугач, він мешкав на цьому дубі. Білочка розповіла йому про все: про батьків, котрі вже не любили одне одного, про сварки та мовчання, про татусів переїзд і про дві домівки. Старий пугач мовчки слухав, раптом білочка заплакала.
Раніше батьки любили одне одного. Тепер вже не люблять. Може, і мене вони розлюблять. Старий пугач сказав їй лагідно. Так не буде, Білочко. Навіть коли подружжя вже не живе разом, вони назавжди залишаються татом і мамою. Тато завжди є татом. Татко Білочки замешкав у домівці над струмочком. Усі неділі Білочка проводила з ним. Вони ловили рибу, гралися в піжмурки, пекли бісквіти з малиною. Татко Білочки ніколи не забував нагадувати їй. «Візьми серветку, Білочко», або «Помий лапки перед їдою». Білочка відповідала: «Добре, татку». І думала: «Старий пугач мав рацію. Тато завжди є татом». Іноді татко Білочки ставав задумливим і розпитував, як почувається мама. Білочка відповідала: «Дякую, добре». Мама Білочки справді почувалася добре. Навіть почала наспівувати, розповідала казки Білочці. Вони разом гралися та стрибали. А коли Білочка лягла спати, матуся ніколи не забувала запитати її, чи почистила вона зубки. Білочка відповідала: «Так, матусю». І думала собі: «Старий пугач мав рацію. Мама завжди є мамою». Увечері в ліжечку. Увечері у своєму ліжечку Білочка роздумувала, намагалась переконати себе, що таким є життя. А отже, і так можна бути щасливим. Татусь і матуся мого друга зайчика іноді сваряться, але таки кохають одне одного, коли вже не гніваються, то цілуються. Зайчик не матиме двох домівок, як я. Потім вона сказала собі: «Коли виросту, буду мати багато діточок, а їхнього батька кохатиму сильно та завжди».